Усе більшої популярності в Україні набирає створення сімейних молочних ферм. Рівненщина не виняток. Ще наприкінці 2017 року в селі Стара Мощаниця з Долбунівського району було відкрито першу ферму такого типу. Наразі ж в області діють 8 сімейних молочних ферм, ще 6 знаходяться у процесі будівництва. Ініціатори проекту однією з переваг такого бізнесу називають можливість для людей не їздити на заробітки за кордон, а залишитися працювати на локальних сільських фермах. На сьогоднішній день поголів'я різко падає в селі, села вимирають, їдуть на заробітки. Проект був створений спеціально для того, щоб зміцнити сім'ї, щоб люди не виїжджали, щоб могли працювати в себе. Ми допомагаємо їх в розвитку власного бізнесу, допомагаємо і фінансово, і консультативно. І люди долучаються, звичайно, подають заявки на створення сімейної молочної ферми. Для того, аби створити сімейну молочну ферму, у подружжя повинно бути як мінімум 10 та як максимум 40 корів. Керівники проекту надають вигідні кредити на закупівлю кормів та необхідної техніки для людей, які готові розвивати та вкладати кошти у своє господарство. Крім цього, на базі навчального центру в селі Мирогоща Дубенського району проводяться навчання для вже існуючих та потенційних власників сімейних молочних ферм. Ми шукаємо сім'ю. Це повинна бути повноцінна сім'я, чоловік і дружина. В сім'ї повинна бути згода, тобто чоловік повинен підтримати дружину і дружина відповідно підтримувати чоловіка. Вони повинні прийняти спільне рішення про створення цієї ферми як власного бізнесу, тут ключове слово саме от власного бізнесу, побудувати її, розвивати, не зупинятися на тому, що вони побудували, а займатися розвитком саме ферми. І ми в цьому готові допомагати. Ідея сімейного молочного бізнесу лягла в основу створення серіалу «Фермери». Написання сценарію для телевізійного продукту підтримав Український культурний фонд, а грант отримала телерадіокомпанія «Ритм». Центральною у серіалі є історія подружжя, яке показало успішний приклад ведення малого бізнесу в сільській місцевості, розповідає сценарист Олексій Комаровський. Кожен глядач зможе побачити не лише історію сімейного бізнесу, а й велику любов до спільної справи, яка суттєво зміцнює родинні цінності. Цей серіал, це він буде якось показаний, як у них це вийшло, як вони за це взялися, через які вони певні перепони, труднощі пройшли. Вони міцніють, у них сім'я стає повноцінною, міцною, вони працюють. Як казав Кот Матроскін, совмісний труд для Майпульзи, він об'єдняє. Ось так, тому коли є у людей спільна мета, спільні інтереси, вони краще розуміють один одного, підтримують, і від цього міцніше, скажімо так, і сім'я через сім'ю Україна. У процесі підготовки до написання сценарію київський кінодраматург Олексій Комаровський відвідав низку сімейних молочних ферм, поспілкувався з різними людьми, за плечима яких величезний досвід, а ще надихнувся їхніми життєвими історіями. Додає, що ці враження збагатять майбутній телепродукт, а кожен глядач побачить справжнє українське село, багате на працьовитих людей. Микола Брижицький, Олег Степанюк у ритмі подій.